Розборки в стилі 90-х. Під Одесою невідомі напали на ваговий комплекс «Укртрансбезпеки». З його допомогою інспектори зважують фури. Усі подробиці. Далі. Траса Київ-Одеса. Поруч з пунктом поліції габаритно-ваговий комплекс Держслужби «Укртрансбезпека». Цього разу зважувати фури інспекторам допомагали активісти громадської організації. Раптом на КПП зникло світло, під'їхала дюжина автівок, і з них вийшли уже інші активісти, і почалася стрілянина. Посмотрела в окно, думаю, бігом увиділа, що стріляють з машини. Думаю, не дай Бог, що в окно стрільнуть. Злякалася, звісно. Активісти кажуть, нападників було з півсотні. Усі озброєні помповими рушницями та травматичними пістолетами і в масках. Стали розстрілювати людей і припарковані поруч машини. Трощили автівки битами. Вилітали з битами, з помпами, починали стріляти просто впритык. Поліція стояла в стороні, ну, нічого не припереднімала, смотрела, наблюдала просто. Дала їм спокійно скритися з цього місця. У результаті інспектори Укртрансбезпеки не постраждали, а от серед активістів, які їх захищали, є поранені з травматичної зброї. Двоє чоловіків зазнали травм середнього ступеню тяжкості, один залишився у лікарні. Ще один активіст госпіталізований із черепно-мозковою травмою та пораненням у ногу. На даний момент він лечиться консервативно в нейрохірургічному відділенні. Состояние больного стабільне, но нуждається в дальнейшем лечении. У поліції вкрай небагатослівні. Кажуть, кількох нападників затримали. Події кваліфікували як хуліганство із застосуванням зброї. До того ж, буде дана оцінка діям патрульних, які несли службу поряд. В Укртрансбезпеці заявляють, від початку року почали ретельно відстежувати фури, що рухаються з перевантаженням. Зупиняють такі машини, штрафують. Я працюю тут 4 місяці. За 4 місяці постійно ми наводимо лад на перевезенні габаритно-вагових комплексів, де не допускаємо перегрузів, комусь це заважає. З неофіційних джерел відомо, серед нападників були активісти кількох громадських організацій з Одеси. Ці люди регулярно виступають у ролі тітушок. А сам конфлікт нібито пов'язаний із внутрішньовідомчою конкуренцією. Мовляв, чиновники різних структур бажають контролювати вагові комплекси та, власне, процес зважування машин. Адже такі пункти, якщо їх залучити до корупційних схем, щоденно здатні приносити мільйонні прибутки. Костянтин Редін, Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеська область.